Продовжуємо Майдан ТБ. До нас у гості завітав політолог Олександр Маслак. Олександр, я вас вітаю. Доброго. Отже, ми розпочнемо цей ефір з підсумків 2 років роботи президента Порошенка. От ваші враження від його роботи за 2 роки. І чи справдились ваші очікування, чи ви очікували набагато більшого від нього? Ну, особисто я за нього не голосував, відповідно, багато від нього не очікував. Очевидно, що його політика могла б бути більш мобілізуючою для країни. Він багато в чому був політиком надії, тобто на нього покладалися великі сподівання. Тоді, в 2014 році, вони в чомусь збігалися з сподіваннями, пов'язаними з результатами Революції Гідності. Ну, і, очевидно, на жаль, більшість тих сподівань не виправдалося. Тобто ми багато в чому бачимо той самий процес або подібний процес, який відбувався в 2005-2010 роках, коли спочатку президенту Ющенкові давалися великі аванси, з ним пов'язувалося багато сподівань, але в кінці кінців це закінчилося катастрофічним падінням рейтингу і, зрештою, диктатурою Януковича, ну, в результаті війною. Тобто зараз відбуваються якісь подібні процеси, наскільки вони зумовлені об'єктивними причинами, не пов'язаними з особистістю президента, наскільки вони пов'язані з якимись його суб'єктивними рисами характеру, це вже питання для глибшої дискусії, для глибшої розмови. А от ви порівняли цю ситуацію 2005-2010 років, але ж тоді у Ющенка був серйозний опонент. І ну, не лише Янукович, а всі ті, хто за ним стояли. Ну, і сам Янукович в тому числі. І от зараз у Порошенка такого конкурента прямого немає. Чи я помиляюся? Розумієте, тоді Януковича фактично воскресили. Відбувалася ця постійна конкуренція між групою впливу навколо президента Ющенка, ці відомі любі друзі, куди входив в тому числі і нинішній президент. І з іншого боку була група впливу, пов'язана з Юлією Тимошенко. І вони почергово, або їхні представники, бігали в кінотеатр «Зоряний», де розміщувався штаб партії регіонів, чи якісь інші таємні, або навіть не зовсім таємні перемовини з керівництвом партії регіонів, з оточенням Януковича. Зрештою, вони фактично вивели його з політичного піке, так би мовити, і знову повернули його у велику політику протягом 2005 року. І це мало, зрештою, катастрофічні наслідки для країни. Зараз ми бачимо, що той самий опозиційний блок, його теж, можливо, намагаються вивести на другі ролі в політиці загальнонаціональній. Але разом з тим використовують його при різних голосуваннях в разі потреби, ще якимось чином законсервували ситуацію навколо опозиційного блоку, віддали владу в деяких частині регіонів фактично, так, в деяких місцевих радах влада фактично знаходиться в руках опозиційного блоку. Зберігаються там якісь інформаційні, дуже потужні можливості. Тобто цей фактор зберігається. І, в принципі, він може також мати дуже сумні наслідки для країни. А от ті прізвища, які були, у 2005 році, там, одні з найактивніших, навколо яких все крутилося, і Петро Олексійович Порошенко, і Юлія Володимирівна, от пройшло 10 років, вони все одно у політиці, і вони знову ж таки на ведучих ролях, хоча ну, по ним були питання ще тоді. Як так вийшло, чому люди довіряють? Дуже проста ситуація, коли пересічний громадянин каже, а за кого голосувати. Тобто будь-які альтернативи, будь-які спроби формулювати якусь альтернативну точку зору, альтернативний порядок денний, вони одразу випадають з інформаційного поля, активно знищуються, і будь-які спроби створити нову політичну силу, вони наражаються на величезний спротив. Або блокується про інформація, або просто виринає хвиля чорного піару. Тобто, не знаю, тим самим Ярошем були якісь зачатки, що дійсно створиться нова політична сила. Зрештою, це все закінчилося досить печально. Це там купи факторів і суб'єктивних, пов'язаних з особистістю цього лідера, і з об'єктивних, що дійсно державні структури всіляко намагалися в інформаційному полі знищити цю політичну силу. Тобто відбувається така собі консервація політичних еліт. З 2001-2003 років фактично не помінялася суттєво ця політична верхівка, політику.
нові люди, можливо, і приходять, але вони не заміняють стару еліту, вони просто розчиняються, якимось чином стають її частиною. Угу. Ну і зрештою, можливо, хтось з них виринає потім на перших посадах. Але тим не менш, загальна ситуація, загальна структура залишається та сама. Гройсман був мером Вінниці довгий час, так. Угу. Можливо, він був в тіні в загальнонаціональній політиці, але зрештою став прем'єр-міністром. Там, ну, те саме з Арсенієм Петровичем, який змінив кілька політичних сил, але разом з тим зберіг свій вплив в політиці і зберіг свої претензії на перші ролі в державі. Ну і так далі. Ми бачили якісь спроби такі трохи недолугі технологічним способом сформулювати нову політичну силу, ту саму партію Саакашвілі, але теж за це закінчилося фіаско. Тобто, знову ж таки, проблема в тому, що у нас повинна відбуватися не кооптація еліт, в еліти, так, тобто не залучення нових людей вже в готову політичну систему, а дійсно формування ситуації, коли відбудеться ротація політичних рід, коли прийдуть дійсно нові політичні сили і замінюють цю, в принципі, дискредитовану, прогнилу політичну еліту, яка зараз при владі. Як нашу думку, чи можна найближчими роками очікувати нової політичної сили, яка сформується без підтримки грошей олігархів? Чи взагалі це можливо? Ну, без цього взагалі перспективи країни досить таки сумнівні будуть. Так? Тобто, якщо дійсно збережеться ця олігархічна політика, так чи інакше всі наші політики і при владі, і в опозиції, так чи інакше залежать від олігархічного ресурсу, хоча б з тої точки зору, що вони хочуть мати доступ до телебачення. Так? А у нас загальнонаціональні канали контролюються двома-трьома олігархічними структурами. Знову ж таки, питання грошей. Незважаючи на цей новий закон про політичні партії, про державне фінансування політичних партій, він фактично, з одного боку, законсервував діючу політичну систему, тому що не даються переваги преференції тим партіям, які вже є в парламенті. А з іншого боку, він створив певні можливості для зловживання з боку цієї Національної агенції запобігання корупції, тому що там досить багато нюансів, які передбачають можливість вільного тлумачення тих або інших норм. Таким чином, навряд чи це вирішить питання. Угу. Тобто, якщо не буде якихось нових політичних сил, масових, які дійсно будуть консолідовані на основі ідеологічних певних симпатій, ідейних якихось поглядів, ну, відповідно, політикум буде залишатися хворим, ну, відповідно, хворою буде країна. А яким чином взагалі такі політичні сили формуються? Тобто, ну, за 25 років незалежності не сформувалося жодної такої сили. Ну, знову ж таки, були певні об'єктивні, суб'єктивні причини. Так? Тобто, в 93-му році, тобто, в початку були для цього певні можливості, формувалися певні політичні сили на ідейній основі. На початку 90-х років, ну, ще при останніх роках Радянського Союзу, формувалася там Республіканська партія, Народний Рух перетворився на партію, так? Вони мали якусь свою ідеологію. Зрештою, на лівому фланзі також були прихильники комуністичних, де й зберігали свої якісь позиції. Тобто відбувався якийсь розподіл за ідейними, ідеологічними критеріями на політичному полі. Потім до влади прийшов Леонід Данилович Кучма, і він зробив ставку на формування нового типу політики в Україні, заснованого на, з одного боку, впливі адміністрації державної, адміністрації президента, свого оточення, а з іншого боку, на посиленні ролі олігархів і в економіці, і в державному житті. Так, саме при Кучмі винирнули такі прізвища, як Пінчук, той самий Коломойський якось отримав змогу впливати на загальнонаціональну політику. Угу. Київська сімка, так звана, хоча вона почала формуватися трохи раніше, ще завдяки Леоніду Макаровичу Кравчукові, так, але тим не менш, так, входження Медведчука, Суркіса і так далі в велику політику відбулося якраз в другій половині 90-х років. Так. То, відповідно, вони почали вкачати величезні кошти в політику. Це супроводжувалося якимись діями адміністрації президента, людей, які були навколо Кучми, спецслужб. Ну і зрештою у нас формувався цей олігархічний політикум, як такий. Так. Тобто, навіть якщо ми кажемо про опозицію, яка створилася в 2000-х роках, на початку 2000-х років, так, то партія «Батьківщина», «Наша Україна» на той час, певний конгломерат був, також вона значною мірою спиралася на олігархів, але опозиційних до правлячих кіл. А, тобто це була так звана війна мільйонерів проти мільярдерів. Mm-hmm. Тобто були якісь трохи багатші олігархи, трохи менші, і між ними була якась конкуренція. Ну і зрештою, ми отримали на виході під час виборів 2002, 2004, 2005 років цю війну капіталів великих.
Ну, яка, зрештою, закінчилась тим, чим закінчилась. За часів Ющенка це все посилилося. Природньо, да, еволюція відбувалася вже в певному напрямку, і Ющенко просто не захотів її змінити. Ну, а зараз вже бачите. Зараз повний контроль олігархами всього, що відбувається в політиці, так? Ну, я не скажу, що повний контроль. Да? Звичайно, що будь-який депутат – це жива людина. Вона може щось там вчинити, що протирічить, можливо, волі його господаря, угу. чи його спонсора, якщо так бути точніше. Але, тим не менше, сама структура, очевидно, що вона формується саме виходячи з тих або інших лобістських інтересів, тих або інших фінансово-промислових груп. Тобто ми знаємо, що, скажімо, будь-які фракції великі, та, чи то фракції Народного фронту, фракції Блоку Петра Порошенка і так далі, є свої групи впливу, пов'язані з тим або іншим великим капіталом. Mm-hmm. А окремі групи там пов'язуються з певним олігархом, так? Не буду називати їх назви, депутатські групи деякі. Так? От, і це все створює певне поле, яке ми можемо спостерігати під час так званих знакових голосувань, коли та або інша група голосує, а потім ми бачимо, як чи то з боку Банкової, чи то з боку Кабміну йдуть mm-hmm. якісь преференції для того або іншого олігарха. Або не йдуть навпаки, йде певний тиск на, в бік того або іншого олігарха, якщо немає цього правильного голосування, в лапках правильного. От ви говорите, що нові політичні обличчя розчиняються у цій системі, або їх змушують там розчинитися, і нової ідеологічної політичної сили ми так само не бачимо. То в такому разі навіщо тоді перевибори до парламенту, про які говорять всі, ну, тобто, що вони необхідні обов'язково і найближчим часом? Знаєте, тут складається ситуація подібна до зміни уряду. Так? Всі говорили, що треба змінити уряд, в принципі. Дійсно, найбільш таких негативних персонажів звідти прибрали, це я вважаю позитивно, але суттєвої зміни пріоритетів політиці уряду не відбулося. Так? Знову ж таки, досі ми стоїмо на цій вилці, розвилці між там, збереженням якихось соцстандартів і якоюсь дикою там, приватизацією, диким роздержавленням там, і фактично перетворенням уряду на філіал Міжнародного валютного фонду і інших міжнародних кредитних структур. Тобто дві альтернативи, які не передбачають стабільного, сталого розвитку країни. Ну, але якщо казати про саму зміну уряду, ну, дійсно відбулася якесь просто іміджеве пожвавлення, чиїсь інтереси були задоволені, угу. чиїсь, навпаки, трохи інтереси були обмежені, ну, і відбулося таке продовження цього олігархічно-політичного консенсусу, він якось триває далі. Те саме, мабуть, і з виборами. Так, є якісь сили зацікавлені в переформатуванні парламенту, щоб була змога з кимось там домовлятися або з кимось вже не домовлятися, щоб була змога. Є якісь сили в цьому зацікавлені, тому під це ця тема виборів постійно розкручується вже не знаю скільки, рік, там, навіть більше. Ну, але вони потрібні чи не потрібні? Я вважаю, що в принципі вони були б непоганим варіантом для того, щоб просто трохи розрушити це болото. Трохи пожвавити політичне життя, хоча, звичайно, великих змін, тим більше змін на краще, вони не принесуть. Просто зазвичай люди бояться, що вибори – це великі гроші з бюджету на них витрачаються, і плюс така нестабільна економічна ситуація, вона під вибори ще більш розхитується. Тобто там і долар може стрибнути куди завгодно, і повернутися чи не повернутися. Насправді, з бюджету там викидаються гроші набагато більше на інші якісь видатки, ніж на вибори. Там можна це все перерахувати. А стосовно небезпеки, які наступні вибори, дійсно, можливі варіанти там знову хвилі популізму, збільшення впливу різних там антидержавних сил на півдні, на сході, там, проросійської агентури відповідно під ці вибори. Знову ж таки, там виникає питання про там хвилю популізму, яка знову ж таки на виборах посилиться активно. Ну і це створює певну загрозу дестабілізації в країні загалом. Ну але я не думаю, що ця хвиля буде аж такою потужною. Тобто небезпеки залишаються і вони посилюватимуться з кожним місяцем, тому що зараз вже влітку люди отримують нові платіжки з новими тарифами. Восени у нас традиційно відбувається загострення політичної ситуації. Тобто ну, будемо дивитися. Тобто, я не знаю, проблема не в виборах. Тобто, рано чи пізно цей нарив прорве. Тобто, проблема в тому, в якій формі він прорве і коли. Саме не обов'язково це можуть бути вибори. Може бути після виборів, може бути до виборів, якщо вони там будуть відтерміновуватися
до невизначеного терміну. Ну, але самі по собі вибори, вони на краще ситуацію не змінять. Єдиний позитивний фактор, який можуть вони зіграти, це певне пожвавлення політичного життя, але не більше. Але так само люди побоюються, що в разі перевиборів серйозно набере відсотків проросійська сила, так, опозиційний блок, ну, те, що я казав. Через втрату рейтингу. Те, що я казав, так, тобто проросійські сили або прямі, або деякі там політичні сили підозрюються в непрямій роботі на Москву. Звичайно, що вони якимось чином посилять свої позиції. Ну, але тут, знову ж таки, питання до державних органів, до спеціальних служб, до оновленої вже зараз судової вертикалі і так далі. Наскільки вони можуть цьому протидіяти? Тому що, ну, коли легально ведуть свою діяльність там організації типу українського вибору, сьогодні Медведчук позує перед телекамерами за одним столом з Путіним, завтра він в Києві проводить якісь там круглі столи і конференції, робить свої заяви, то це виникає питання вже довіри до правоохоронної нашої системи, до системи охорони оборони національної державності, наскільки вона ефективна. Ну, і, відповідно, тут не тільки до таких вже зовсім одіозних персон питання, але й до багатьох інших регіональних олігархів, які фактично контролюють деякі вже регіони через те, що центральна влада це дозволила фактично. Да? Тобто більша увага приділялася боротьбі з якимись там умовними радикалами чи конкуруючими політичними силами, ніж боротьбі з відверто сепаратистськими проросійськими силами, які ведуть або жорсткіше, або м'якіше якусь приховану пропаганду на користь країни-агресора. Просто такий собі камбек цих проросійських сил може привести до, ну, дуже серйозних наслідків, навіть катастрофічних, якщо з кожними виборами їх відсоток буде збільшуватись і їх вплив на рішення буде збільшуватись. Ну, те, що ми починали, так, що повторюється ситуація 2005 року, коли фактично були всі створені умови для того, щоб Янукович відродив свій політичний потенціал. Ну, от був цей відомий візит Ющенка в Донецьк, коли він там з місцевої еліти годинами їм розповідав про Ярослава Мудрого і так далі, але під ці гарні гасла фактично повернув їм всім важелі поширення свого впливу в Україні. Ну і зараз щось подібне відбувається. То історія нас нічого не вчить. Ну, можливо, хтось хоче бачити, створити таку ситуацію, знову ж таки, як Кучма її створив в 98-2000 роках, коли поставив питання, або комуніст, або я. Або там, знову ж таки, коли Юлія Тимошенко там теж фактично вивела таку ситуацію, що або я, або Янукович. І зрештою програла. Ну, ситуація може повторитися. Тобто, гра в такі ігри, вона досить таки небезпечна не лише для тих політиків, які намагаються в такі ігри грати, але й для країни в цілому. Пане Олександре, я дякую вам за вашу думку, дякую за участь в програмі. Нагадаю, що у нас у студії був політолог Олександр Маслак. Після невеличкої паузи дивіться продовження «Майдан ТБ».